Почему ты не приехали? Питання збереження життя медичних працівників і ризику зараження їх, убезпечити їх від зараження коронавірусною хворобою загострюється. Це ми бачимо по кількості наших пацієнтів. Їх позавчора було 50, сьогодні вже 70, з них 11 вкрай тяжких реанімацій. Отже, третя хвиля коронавірусної пандемії набирає обертів. Саме тому сьогодні лікарня Мечникова проводить вакцинацію перших 90 співробітників. Насамперед, це лікарі, сестри, санітарочки, які працюють в ковід-відділеннях. Вони сьогодні отримують щеплення вакциною Oxford AstraZeneca COVID Shield. В лікарні Мечникова великий досить відсоток тих, хто вже перехворів на ковід. Це більше 200 осіб, і, звісно, вони теж погоджуються і хочуть вакцинуватися, але є певний термін після захворювання не менше 6 місяців, це рекомендації. І хочу зробити заяву. Лікарня Мечникова, команда Сергія Ріженко, особисто Сергій Ріженко завжди підтримували вакцинацію. Якщо подивитися на всі наші публікації, коментарі, пости в Фейсбуці, провідна ідея, те, що ковід можливо подолати лише за умов колективної вакцинації, коли не менше, ніж 60-70% населення буде імунізовано, тобто перехворіло або вакциновано і має імунітет до коронавірусу. Якщо почитати заголовок, Сергій Ріженко розкритикував вакцинацію в Україні. А в тексті нічого, текст абсолютно нейтральний, нічого там такого немає, бо ті цитати, які нарізані з постів і виступів, вони не несуть в собі ніякої критики. Ми відкриваємо, підписуємо час та дату. Один флакончик, годин 6 годин. Дякую. Полчаса посидіть в сусіднім кабінеті. Хорошо, давай.